таке оголошення. Нещодавно щойно поступила інформація, тому хотілося б повідомити вам про те, що якась громадська організація, благодійники їздять по вулицям міста, по хатам, по домівкам, по квартирам, збирають кошти на тероборону і на Збройні Сили України. Представляється, що це добровільчі формування територіальної оборони і збирають кошти. Жодні кошти не збираються в місті шляхом їдження по домівкам. Якщо хтось бажає дати кошти на територіальну оборону, у вас знаходиться добровольчі формування внизу, в виконавчому комітеті хлопці беруть на список і обов'язково записують, хто скільки здав, а потім буде відлік цих грошей і отчет, можемо сказати так. У нас, ми з підприємцями провели ряд зустрічей, ряд нарад, ми також зібрали певні кошти, які будуть витрачатися. Жодних коштів ми не збираємо у громадян міста. Тому, хто має бажання долучитися до підтримки Збройних Сил України, може зробити це через офіційні рахунки, може зробити це через додаток Дія, допомогти Збройним Силам України. Тому не ведіться на ці провокації, як кажуть прислів'ї, кому війна, кому матір одна. Люди вже користуються нашим військовим станом і збирають гроші. Тому не давайте в жодному чині нікому ніякі кошти. Не віддавайте своє. Якщо маєте можливість допомогти, допомагайте, зокрема, всі матеріали, всі продукти харчування. Якщо хтось бажає дати кошти, ми всі отримаємо в виконавчому комітеті. Крім того, у нас Тетяна Івченко, представниця нашого виконавчого комітету. У неї точка збору коштів в магазині «Макс». Це дуже відповідальна людина, вона також всіх формує на список. Сьогодні, зокрема, за ці кошти закупається матеріальний резерв, це лопати, те, що я повідомляв раніше. Тому Тетяна і хлопці, які знаходяться внизу, це добровольчий батальйон. Всі інші – це провокатори, які просто збирають кошти невідомо куди. Тобто всі дії повинні бути скоординовані? Всі скоординовані, координатори в нас є, штаб працює. Що кому не зрозуміло, приходьте запитуйте штаб або у чергового виконавчого комітету.